Спеціалісти Буковинського онкологічного центру проведуть виїзні консультації у декількох селах Чернівецької області. До команди лікарів увійшли онколог, гінеколог, онколог, лікар із ультразвукової діагностики та мамолог. Фахівці консультуватимуть пацієнтів у таких населених пунктах 19 травня – Тереблече, 26 травня – Молодія, 2 червня – Коровія, 9 червня – Опрешени, 16 червня – Кам'янка, 23 червня – Стерче, 30 червня – Чагор. Огляд можуть пройти усі охочі. Нагадаємо, наприкінці березня Буковинський онкоцентр отримав медичний спецтранспорт, який передала італійська організація «Лікарі за права людини». Автівку в онкоцентрі використовують для виїзду бригад у віддалені містечка та села.